за раніше. Ми графік погоджуємо за раніше і чітко вже зрозуміло, в які періоди доби, в кого не буде світло, в кого не буде, в який період буде. Так? Планові ремонти, ви ж також розумієте, що треба готуватися до зими, і без планових ремонтів ми ніяк не можемо відмовитися від планових ремонтів. Інакше в осінньо-зимовий період потім будемо тільки мати аварійні відключення через відмову обладнання, яке своєчасно не пройшло якогось капітального ремонту чи технічного обслуговування своєчасно. Змінювати впродовж доби графік, повідомляти про те, що якимсь чином буде змінюватися період подачі або відсутності напруги, мабуть, це буде неправильно і недоцільно, оскільки чітко є рамки, коли ми плануємо цей ремонт, так, він може закінчитись трошки раніше, може закінчитися трошки пізніше. І чітко вгадати, коли буде після ремонту введена установка в роботу, ну, дуже заважко. І для того, щоб не вводити в оману споживачів, ми все-таки дотримуємося тих раніше викладених графіків для того, щоб не розуміли, в які години точно у них не буде електричної енергії.